Під облдержадміністрацією учасники акції збираються о 16-й годині. До протесту долучився Іван Слободян. Він – адміністратор у дитячому розважальному центрі. Я був студентом, я переїхав сюди на вже таку досить непогану посаду і знімаю квартиру, живу сам. Тому мені також потрібно якось засіб існування. Не хочеться постійно брати гроші в батьків. Ще одна учасниця акції – Оксана Паславська. Вона працює в пабі. Ми не хочемо зачинятися, бо ми хочемо працювати. У нас є в кожного є діти, є батьки, є брати та сестри, є ще люди, які вчаться. Нам треба роботу, ми хочемо просто працювати. Андрій Толкачов – власник закладів швидкого харчування в Тернополі та Чернівцях. Каже, в нього близько 20 працівників. Коли нас закрили 3 місяці назад, ми не мали коштів, щоб виплатити людям заробітні плати. І мій напарник пішли в банк, взяли кредити. Ми взяли кредит на 400 тисяч гривень, який ми ще не погасили. Закрити швидко – дуже легко, а відкритися заново – це дуже складний процес, технологічний і матеріальний. Приватна підприємиця Ярослава Процик зачитує заяву до прем'єра та президента. У місті дуже багато підприємців малого і середнього бізнесу. Тому закриття ринків, магазинів, ТРЦ, закладів громадського харчування, зупинка роботи громадського транспорту нанесе катастрофічний удар саме по цих категоріях громадян, а також по тому, кому надані робочі місця у цих сферах, а це десятки тисяч тернополян. Під заявою підписався приватний підприємець Ігор Остапчук. Він має торгову точку на ринку, де продає взуття. Чоловік каже, проти того, щоб їх закривали, бо працюють з дотриманням усіх карантинних вимог. Дезінфікатори, робоче місце дезінфікується, кожен день миється, полички протираються. Є щитки, були на початку, ми носили. Ми стояли і в масках, і в щитках, і в рукавичках. Ми стояли на вході, провіряли, скринінг робили, провіряли температуру людей. Люди, які мали температуру вище 37 градусів, ми просили просто не заходити на територію оренду. Люди, які заходили без масок, просили також, хто не мав масок, були надані безкоштовні навіть. Співорганізаторка акції, голова обласної громадської організації підприємців Галичини Ольга Шахін каже, зібрали 190 підписів. Ми створюємо робочу групу, завтра ми передаємо наші звернення до президента і до уряду, і представникам ОДА, і будемо розмовляти, як вийти мирним шляхом, щоб не зачіпали підприємців, щоб ми далі працювали. Якщо будуть якісь неправомірні перевірки, чи будуть зачіпати підприємців, ми будемо приїжджати з юристами і будемо їх захищати. Під облдержадміністрацією акція тривала годину. Далі учасники пішли під міський відділ поліції. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.